ДТП у Тернополі на вулиці Живова трапилося 4 листопада у вечірню пору. 33-річний водій легковика на зебрі збив пішохода, який саме переходив дорогу. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження. Водій залишився на місці даної дорожньо-транспортної пригоди. Пасажир, відповідно, був госпіталізований. По даному факту ДТП проводяться слідчі дії, в подальшому слідством буде встановлено всі причини ДТП. Як зазначив Василь Барановський, у постраждалого медики діагностували черепно-мозкову травму, закриті травми живота і грудної клітки. Також забоями нігтя та грудної клітки відбувся 15-річний юнак, який потрапив під колеса авто 1 листопада в селі Кальне Козівського району. Транспортним засобом керував 21-річний мешканець цього села, інформує сектор зв'язків із громадськістю обласної міліції. Після наїзду на хлопця водій втік з місця пригоди. По даному факту триває досудове розслідування.